Шановні студенти, пропоную вашій увазі курс «Обчислена математика». На перший погляд здається, що обчислена математика – це та ж математика, тільки з обчисленнями конкретних величин у формулах. Іноді доводиться чути іншу позицію. Обчислена математика – це, здається, щось від інформатики. Однак і перша, і друга точки зору не зовсім вірні. Дійсно, обчислена математика багато спільного, як з математикою, так і з інформатикою. Якщо бути більш точним, обчислена математика – це наука про методи розв'язання математичних задач на комп'ютері. Вона з'явилася від необхідності вирішувати складні практичні завдання, такі як управління складними технологічними процесами, моделювання фізичних, біологічних, соціальних явищ тощо. Коли аналітична математика, тобто та математика, яка вивчалася нами у школі, не може впоратися із завданням, на допомогу завжди приходить обчислена математика. Простий приклад. Необхідно розрахувати траєкторію руху штучного супутника навколо планети. Для розв'язання задачі будуємо математичну модель. Із другого закону Ньютона отримуємо рівняння, яке описує рух супутника. З урахуванням багатьох факторів рівняння містить нелінійні складові, не може бути розв'язане точно засобами шкільної математики. Отже, застосовуємо методи обчислення математики, розв'язуємо його на комп'ютері. При цьому траєкторію супутника виводимо на екран монітора. Як бачимо, відпадає необхідність проводити реальний експеримент. Ми можемо змінити масу супутника, масу планети, відкинути або додати ті чи інші сили і за декілька хвилин отримати новий результат. Але без обчисленої математики тут не обійтися. Інший приклад з економіки. Припустимо, нам необхідно зробити прогноз курсу певної валюти. Ми володіємо інформацією про курс валют на кожний день на протязі останніх 5 років. Виникає питання, яка динаміка курсу буде простежуватися в наступному році? Для відповіді на це запитання залучимо спеціальні методи обчислення математики, які дозволяють на основі відомих даних зробити прогноз на наступний рік. Таких прикладів можна навести безліч. Недаремно обчислення математика вже давно виділилася в окрему дисципліну і вивчається у багатьох університетах світу. Наприкінці зазначу, що володіння методами обчислення математики дозволить вам розв'язати масу задач, які зустрінуться вам на протязі навчання в університеті і в реальному житті, якщо, звичайно, ваша робота буде пов'язана з обраною вами спеціальністю. Бажаю успіхів в освоєнні обчислення математики.